вітаю в ефірі «Депутатський час». Сьогодні у нас у студії народний депутат від партії «Свобода» Андрій Іллєнко. Вітаю вас. Добрий день. У «Свободу» ви потрапили ще навчаючись у школі. Перед помаранчевою революцією познайомилися з лідером партії Олегом Тягнибоком. І вже за декілька днів вас затримала міліція за розклеювання листівок. Чим викликана така зацікавленість політикою і саме політикою такого спрямування у такому ранньому віці? Насправді, з самого раннього дитинства цікавився політикою, завжди по телевізору дивився новини. Мені було цікаво, і моїм улюбленим предметом в школі завжди була історія. Мені все це було надзвичайно цікаво. І, власне, одразу, коли наступав якийсь момент в житті, коли треба вже десь визначатися з тою сферою, де ти будеш працювати, де ти будеш себе реалізовувати, то для мене якби питання взагалі ніколи не стояло. Я завжди хотів займатися громадсько-політичною діяльністю, і я свідомо цей вибір зробив, дійсно, ще в достатньо ранньому віці, ще закінчуючи школу. Я вже тоді почав займатися політичною діяльністю і поступив відповідно в університет, так само на філософський факультет, де вивчав політологію. І, в принципі, вже в самого там моменту, коли я став вже повнолітнім, коли я мав можливість вступити до партії, я вступив до Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це вже було 10 років тому. І, відповідно, весь цей час належу до цієї політичної сили. І вважаю, що, в принципі, в Україні необхідні ідеологічні політичні сили, які будуть представляти певні ідеї, а не просто певних окремих людей, особистостей, які здобувають якийсь рейтинг, потім його втрачають, і разом з ними та політична сила, яку вони представляють, іде в небуття, або якихось грошових мішків, чи просто технічних проєктів під якісь конкретні одні вибори, які до наступних виборів навіть не доживають, як це зазвичай в Україні буває. Тому, власне, оцим і спричинена моя... А щодо спрямованості поглядів, то так само я виростав в патріотичній родині, де українські цінності були базовими в родині української інтелігенції. Так само для мене ідеї українського патріотизму, націоналізму, вони завжди були домінантними. І я завжди розумів, що в Україні повинна бути сильна патріотична влада, національна держава, соціальна справедливість. І саме в цих рамках, в цьому напрямку я завжди хотів себе реалізовувати. Ви мажоритарник одного з київських округів. Як саме ви співпрацюєте зі столичною владою? Я дійсно мажоритарник. Я два рази вигравав вибори на одному і тому самому окрузі, причому в другий раз здобув більшу підтримку, ніж перший раз. Я можу сказати, що округ, який я представляю, він належить не до центральних районів міста Києва, тобто це Лівий берег, це спальні райони, Троєщина, Лісовий масив, Воскресенка. Це райони з дуже такою складною ситуацією, тобто там багато людей, які мають дуже складне життя, важке життя. І, ну, як і загалом, напевно, абсолютно більшість людей сьогодні в Україні, на жаль, через ту політику, яка сьогодні є. І можу сказати, що якщо говорити про діяльність саме з київською владою, то жодних якихось конструктивної роботи немає, тому що, на превеликий жаль, в київській міській владі переважно зосереджені люди, які займаються своїми приватними бізнес-інтересами. Переважно це або забудовники, які дуже часто роблять незаконні забудови, порушують благоустрій, порушують всі можливі норми, викликають дуже великі конфліктні ситуації в громаді. Так само це стосується різних бізнес-схем, там, з комунальними підприємствами і так далі. Вони переважно на цьому концентрують свою увагу, а не на проблемах мешканців столиці. Відповідно, конструктивної співпраці дуже мало. Наприклад, якщо говорити про рівень району, де, власне, є мій виборчий округ, то там взагалі люди, які були при владі в часи партії регіонів, вони сьогодні всі вертаються. І ті самі люди, які керували районом в часи Януковича, вони зараз знову керують районом. Тобто з ними, звичайно, ніякої співпраці в мене немає. Хоча я співпрацюю не з ними, я співпрацюю з громадою. І громади інтересів я захищаю. І цьому свідчення і результати виборів. І цьому свідчення найголовніше – це те, що ми разом з громадою відстоюємо проти незаконних забудов, проти вирубки зелених зон, проти порушень прав мешканців. І цей досвід ми переносимо і в інші райони і Києва, і загалом всієї України.
Як член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя, розкажіть, чим займається нині ваш комітет? Цей комітет насправді є об'єднаним комітетом. Колись це було два різних комітети, ще от навіть в минулому скликанні був комітет з питань правової політики і був комітет з питань правосуддя. Зараз він об'єднався. І туди, плюс ще крім цього, додали питання виборчого законодавства. Тобто зараз це такий мегакомітет, в якому, до речі, найбільше сьогодні в цьому скликанні кількість депутатів в цьому комітеті. І він займається питаннями, власне, правової політики, аналіз законопроєктів на відповідність до Конституції. Перш за все, так само це питання судочинства повністю, всі, що стосується, і це питання виборчого законодавства. Тобто це такий дуже великий, широкий спектр питань. Якщо говорити про діяльність комітету, там багато дуже законопроєктів розглядається в цьому комітеті. Я можу говорити як людина, яка є співавтором більш ніж 100 законопроєктів в цьому скликанні. Ми разом з нашими колегами-свободівцями розробили більше сотні законопроєктів, які спрямовані якраз на подолання тої кризи, яка сьогодні є в Україні, і реальні механізми реальних змін, реальних, скажімо, реформ, може це слово, бачите, має такий майже образливий для українців зміст, тому що сьогодні під назвою реформи називають обдиралово і аж ніяк не реальні реформи, то якраз ми пропонуємо і в економічній сфері, і в соціальній сфері, в військовій сфері, в сфері національної безпеки і оборони ті підходи, які дійсно дадуть можливість сьогодні Україні вийти на зовсім новий рівень. Наприклад, якщо ми говоримо про деолігархізацію, про яку сьогодні дуже багато є розмов, але, на жаль, розмовами все і закінчується, бо на Майдані декларувалося, що у нас не буде олігархів тепер, але ми бачимо, що всі олігархи сьогодні прекрасно себе почувають. І от, наприклад, проти олігархів у нас було два чітких закони. Перший – ліквідувати приватні монополії, от взагалі, щоб в Україні не існувало приватних монополій, щоб економіка нарешті могла розвиватися. Ми розвивали малий середній бізнес, а не монополіст самовільно встановлював ціни, фактично грабував людей і був абсолютно не зацікавлений в розвитку власного виробництва, покращенні послуг. А з іншого боку, ми, наприклад, пропонували закон, який фактично не дозволяє виводити гроші в офшорні зони. Фактично кожного року в Україні цілий бюджет нашої держави виводиться в офшорні зони. І ми втрачаємо кожну другу гривню, яка в нас в Україні є, просто назавжди вона витікає з нашої економіки. І от ми будемо знати, що у нас дійсно є парламент, який захищає інтереси людей, а не олігархів, тоді, коли він проголосує за хоча б ці два закони. От тоді ми можемо сказати, дійсно у нас є в парламенті більшість депутатів, які захищають інтереси своїх виборців, а не інтереси своїх спонсорів, босів, різних там тіньових сірих кардиналів, які насправді зацікавлені кровно в тому, щоб всі ці схеми залишалися. Виборче законодавство також у вашій компетенції. Ваше ставлення до виборів, які, на щастя, перенесено на невизначений термін, вибори у так званих ДНР, ЛНР? Моя позиція, як і позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», є чітка і однозначна. Жодних виборів на окупованих територіях, які визнає Україна, бути в принципі не може як таких. Тобто, якщо ця територія є окупована, український парламент прийняв спеціальну постанову і визнав, що ці окремі райони є окуповані Російською Федерацією. Про які вибори на окупованій території може в принципі йти мова? Коли в світі взагалі колись таке було? Але ж ви уявіть собі, якщо там відбуваються вибори, зараз там проходять теж якісь там вибори фейкові, які ніхто не визнає, навіть Росія їх там по суті не визнає, так? Не кажучи вже про Україну і весь світ, тому що Росія не може переступати якісь норми міжнародного права, хоча вона їх переступає, але в цьому питанні навіть вона не може цього зробити. То якщо ми, українці, українська держава визнає, що ці райони, там проходять якісь вибори, ми ці вибори визнаємо, ці вибори відбуваються під дулами російських автоматів, в цих виборах не зможуть взяти участь жодні українські партії, там будуть відбуватися, по суті, вони самі себе там будуть обирати, бойовики і терористи, то тепер вони замість бойовиків і терористів стануть законною владою на цих територіях. І що ми доб'ємося цим? Ми легітимізуємо їх, а далі почнуть діяти інші пункти Мінських домовленостей. Ми маємо платити їм гроші з нашого бюджету. Вони там самі сформують свою народну міліцію, так звану. Тобто ці ж бойовики оголосять себе там народною міліцією. Вони самі собі сформують прокуратуру, суди.
І питання, а що Україна від цього виграє? Я от просто не розумію. Тобто ми беремо сепаратистську, терористичну російську оцю от всю гангрену, ми її легалізовуємо, ми її визнаємо, ми їм платимо гроші. І що ми маємо взагалі? Про яку територіальну цілісність ми тоді говоримо? Там будуть далі російські терористи керувати, а ми ще й будемо їх визнавати і гроші їм платити. Тобто це є не просто шлях в нікуди, це є державна зрада, яка фактично зараз відбувається. І Свобода є тому категорично проти не тільки виборів на окупованих територіях, ми є категорично проти тих змін до Конституції, які зараз пропонуються, де якраз оце все має бути зафіксоване в Конституції. Цей закон, так званий, про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської області, який є абсолютно нонсенсом правовим, політичним, міжнародним, будь-яким. Тому що Росії завдання – це розказувати, що в Україні нібито йде громадянська війна. Хоча ми розуміємо, що це ніяка не громадянська війна, це російська військова агресія в Україні. Без російської регулярної армії, без російських найманців, без російських грошей, російської зброї, російської там пропаганди. Підтримки, пропаганди, ніяка би ця взагалі війна не була би. А ми сьогодні, по суті, починаємо грати під дудку Путіна, розказуючи про те, що там відбудуться якісь вибори. Нам влада каже сьогодні про те, що там будуть вибори тільки тоді, коли виведуть російські війська. Так якщо звідти виведуть російські війська, туди заходять українські війська, туди вертається українська влада, і все, і ніякі питання. Окупація завершується, починається нормальне життя, проводяться вибори і все. Але ж мова йде зовсім не про це. Мова йде про те, що, наприклад, Оланд, президент Франції, після переговорів в Парижі, він чітко сказав, що спочатку вибори там, на окупованій території, а вже потім звідти будуть виведені російські війська. Тобто вибори мають відбутися, коли там ці війська знаходяться. Що це взагалі таке? Які можуть бути вибори? Про яку участь українських партій чи українських ЗМІ може йти мова в цих виборах? От хто туди може зараз, в умовах, коли там стоять російська армія і російські бойовики, яка українська партія, крім там, можливо, якихось антиукраїнських, які, на жаль, діють в Україні, хто туди зможе приїхати і проводити там агітацію, своїх спостерігачів поставити на дільниці, своїх членів ДВК? Це ж абсурд, правильно? Тому сьогодні це є нонсенс, і будь-які спроби визнавати якісь там вибори на окупованих територіях – це просто зрада інтересів України. Ви також член групи з міжпарламентських зв'язків з багатьма країнами. Які роботи проводяться наразі? Знаєте, на жаль, на превеликий, я вже депутат двох скликань, можу сказати, що і в минулому скликанні, і в цьому скликанні, всі депутати, вони записуються в різні міжнародні групи. Я, до речі, намагався записуватися не з точки зору, престижності якоїсь, бо дуже часто хочуть записатися там з Сполученими Штатами, з західноєвропейськими країнами. Канада є у вашому списку також. Канада є, звичайно. А я намагався якраз йти до тих країн, де я можу дійсно мати якийсь зв'язок там з ними, там є українців багато, або я маю якесь уявлення про ці країни. Але, на жаль, ця робота в парламенті взагалі не поставлена на той рівень, на якому вона мала бути, тому що цим, в принципі, мав би займатися Міжнародний комітет Верховної Ради і закордонне Міністерство закордонних справ, але міжпарламентські зв'язки, можливо, з деякими країнами і є, я, може, не в курсі просто, принаймні з тими країнами, де я записаний в групи, жодного разу ніяких активностей не було, і тут справа не в тому, що там їздити кудись, хоча б навіть на рівні посольств, на рівні тут навіть в Києві, десь в Україні проведення якихось міжнародних заходів, на жаль, цього немає. Як ви ставитесь до подій під Верховною Радою, що датуються 31 серпня? 31 серпня під Верховною Радою відбулася жахлива трагедія і жахлива провокація. Тому що та кров, яка там пролилася, сьогодні використовується, на жаль, для розправи над своїми політичними опонентами, для політичних репресій, для накручування істерії страху в українському суспільстві. І перш за все це була маскировка, якою би можна було прикрити те, що в той день сталося в Верховній Раді. Ви бачите, ми весь час говоримо про 31 число в контексті того, що було на вулиці. Але ми ніколи не говоримо майже про те, що було в залі Верховної Ради. А в залі якраз було голосування за зміни до Конституції з цим жахливим пунктом про Донбас. Це перше. По-друге,
треба було всіх, хто проти цих змін до Конституції, перш за все свободу, кинути тінь і оголосити там екстремістами і терористами. Що було зроблено, до речі, просто жахливо заангажовано, коли міністр Аваков, міністр внутрішніх справ, дозволив собі фактично до початку реального розслідування обізвати всю партію терористами, звинуватити Тягнибока особисто в тероризмі, на що він взагалі не мав жодного права. Але фактично це був сигнал до початку політичних репресій. От я можу сказати, що зараз багато наших хлопців сидить. Сидить Юрій Сиротюк, колишній народний депутат, доброволець, який пішов на фронт. Зараз дуже багато наших людей під домашніми арештами. От буквально зараз, сьогодні, от ми спілкуємося, зранку сьогодні були обшуки в трьох заступників голови ВО «Свобода» в Олександра Сича, в Олега Панкевича і в Ігоря Янківа. Причому, от тільки вдумайтеся, я зараз я сам коли це прочитав, я спочатку подумав, що я або сплю, або в мене галюцинації. Але, на жаль, це правда. Уявіть собі, обшук проводився навіть не в справі 31 серпня, а в справі подій на Майдані. Уявіть собі, тобто події 20 лютого, коли 2014 року, коли розстрілював Беркут Небесну Сотню на вулиці Інститутській, сьогодні з обшуками по цій справі приходять до свободівців. Уявіть собі, тобто я, коли почалися репресії після 31 серпня, я, знаєте, з сарказмом говорив, що я вже чекаю, коли Аваков порушить кримінальну справу за Майдан і почне свободівців саджати за Майдан, за те, що перекрили Хрещатик, за те, що захопили КМДА і так далі. І я це говорив, ну, якби жартуючи. З іронією. А зараз це правда. І причому, уявіть собі, який цинізм. За півтора року вони не покарали жодного, хто вбивав людей на Майдані. Жодного. Весь цей Беркут, який це робив, він досі весь служить в МВС. А свободівців, вони сьогодні проводять обшуки, викликають на допити по справі Майдану. Тобто це взагалі, на яку голову це можна натягти? Це є вже не просто політичні репресії. Це є, знаєте, якісь задзеркалля, на жаль, в яке ми потрапили. І якраз ті люди, які реально робили Майдан, які робили революцію, вони сьогодні сидять по тюрмах або все робиться для того, щоб вони туди сіли. А ті люди, які просто скористалися, які на плечах героїв, фактично, загиблих героїв, пролізли у владу, вони сьогодні наживаються, займаються корупцією, зраджують інтереси України і саджають тих, кого не достріляла беркутня на Майдані, сьогодні вони їх саджають. Андрій Юрійович, у нас залишилось півтори хвилинки ефіру. Розкажіть, будь ласка, про ваші плани як народного депутата на найближчий час. Мої плани полягають в щоденній роботі на захист інтересів українців. І якщо ми візьмемо так, як голосує «Свобода» в парламенті, я і, відповідно, вся «Свобода», так, як ми діємо поза парламентом, так, як ми діємо на своїх виборчих округах, в спілкуванні з громадою і так далі, то кожна наша дія, нам є про що звітувати, нам є за що відповідати, нам не соромно за жоден свій крок, і ці всі кроки на захист інтересів українців. Наша робота буде далі тривати для того, щоб побудувати в Україні дійсно українську державу на засадах соціальної та національної справедливості. І нас на цьому шляху ніхто не зможе зупинити. Ні Янукович нас не зміг зупинити, не нинішні горі діячі, які навіть уявлення не мають собі насправді про те, якою ціною дійсно нам дався цей Майдан, але сьогодні вони цей Майдан намагаються добити своїми недолугими діями. В ефірі був «Депутатський час». Сьогодні у нашій студії був народний депутат Андрій Єленко. Дякую вам, дякую вам за візит. Залишайтеся з обласним.